Зараз треба знайти невідомий множник. Нагадаю, що компоненти при множенні називаються множниками, а це їх результат добуток. Як же знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, Х дорівнює. Треба добуток 90 поділити на відомий множник 5. Х дорівнює. Щоб поділити 90 на 5 для зручності, давай його розкладемо на зручні доданки. Це буде 50 і 40. 50 поділити на 5 10. 40 поділити на 5 8. 10 і 8 дорівнює 18. Отже, невідомий множник дорівнює 18. Перевіримо, підкреслюємо. Замість ікса ми підставляємо 18. 18 треба помножити. На 5 дорівнює. Щоб помножити 18 на 5, розкладемо його на зручні доданки. Це 10 і 8. І кожний доданок помножимо на 5, а результати складемо. 10 помножити на 5 буде 50. 8 помножити на 5 буде 40. 50. І 40 90. Отже, наша права частина 90. Вона дорівнює лівій частині 90. Повторю, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник.